Адже зразу у нас може бути небезпека біля воріт. Ще зараз удар від Юрій Когут, номер 8, Сергій Кольцун, номер 3. Зараз момент у штурму. І ви подивіться, зараз ось була і передача. Зараз ще одна атака штурму без розвідки. Команди розпочали. Момент, є удар. І зараз рятує свою. Чи не помиляюсь. Зараз ще удар. Зараз від Андрія Любузьки. І контрвипад одразу від штурму. Момент, її можна забивати. Є гол. Олег Буцик замикає передачу партнера. І в нас рахунок стає 0-1 на користь штурму. Такий... Восьмий номер. Олег Кучір. Номер 21. Олег Карабин. Номер 10. Момент, зараз ще один. І пізніше. Після цього стандарту. Отже, є у нас удар, непоганий удар. У нас приклав Сетка зараз зіграв з партнером, але тут помилка і можна зараз збільшувати перевагу, але Віктор Храмов не зумів. Такі в останній момент вдалося штурму зараз поперечка рятує і не вдалося зараз забити другий. Гравці штурму. Кузик на Ковальчука, і тут поперечка вже рятує штурм. Nice guys, зараз момент у штурму ще один може бути. Можна зараз пробивати, і м'яч залітає у ворота. Отже, штурм збільшує свою перевагу. Отже, Енджі Метал знову йде в атаку. Юрій Когут відпасовує. На Маринюка є удар, і в нас штурму встигає все-таки голкіпер повернутися. Є удар непоганий від Маринюка, але все-таки зіграв там надійно голкіпер. Зараз вихід 2-1 по суті, а тут порушення правил, і це, напевно, саме він пробиватиме. Є удар, але м'яч іде вище. Пеня, є можливість штурму організувати контратаку, але... Карабин, але втрата, удар, і Василь де збільшити розрив. Адже шанси є в обох команд на це, щоб відзначитись. Простріл непогано, Максимик пробиває метів, два з яких він реалізував. Зараз ще одна нагода, Денчук рятує свою команду. Відбивається зараз гравці NG Metal. Василь Денис, номер 7. Зараз після цієї атаки удар від Віктора Храмова. Встілився 30. Це про склад NG Metal. Зараз момент, можна пробивати, і м'яч буде стійки пролітати. Не влучив у кут воріт, а тут порушення правил, вважають арбітри. І попередження зараз. І червона картка для Віталія Ковальчука. Схоже, зараз опиняється в меншості штурма. Має нагоду, аби збільшити зберігнення своєї команди. Юрій Когут віддає на Андрія Кузика. Андрій Любуська тягне м'яч, віддає на Зара Цюбку. Зараз вертається, пробиває і м'яч. Метал, Юрій Когут. Непогано зіграв Юрій Когут, пробиває Юрій Когут і забиває. Юрій Когут красиво зараз розіграли гравці NG Metal комбінацію, яку завершив влучним. Для штурму. Отже, Маринюк відпасовує на Кольцу. На Кольцу пробиває. Непогано зараз було задумано. Останній контратака може бути штурму. Непогано покинув вперед. І, схоже, він отримає жовту картку за симуляцію. І це червона картка. Ось так. Ось так нас зіграв Денис. Маринюк. Небезпечно зараз Юрій Когут реалізувати. А зараз може бути ще й контратака від штурму. Момент, і забиває штурм. Ось так робить штурм. Штурм забиває в меншості. Олег Буцик. Зберігається NG Metal. Денис. На кого? На кого забиває Юрій Когут? Ось так. Рахунок стає 2-3. І інтрига чергова у нас повертається в цей матч.
Шевченко проходить суперника. Здавалося б, що він не втримає рівновагу. Момент, і ще один гол влітає у ворота Штурму, у ворота Енджі Металос. Так, Штурм забиває четвертий гол. Блискавична відповідь від... Знову Денис отримає передачу. Маринюк Когут прострілює і на місці Татарченко. Ситуації бувають різні. Камбеки. Юрій Когут по флангу. Можна пробивати. Татарченко. М'яч залишається у грі. Василь Денис пробиває. Можливо, це була передача. М'яч котиться у сторону воріт і вилучає у ворота. Отже, все. 5-2. Це вже точно перемога сьогодні Штурм. Очок і скорочує відставання до другого місця. Як би там не було, дякуємо двом командам за гру. Енджі Метал, Штурм сьогодні показали дуже хороший футзал, але Штурм сьогодні перемагає. Дякуємо, що